Вітаю в ефірі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Врятували життя. У Дніпрі успішно провели операції двом атовцям, які постраждали на Донеччині від вибуху протитанкової ракети. Стерильні маршрутки на дорогах міста. У Дніпрі продовжують дезінфікувати громадський транспорт. Тиждень дорослого стажера у Дніпрі добіг кінця. Протягом 7 днів 15 пенсіонерів опановували нові професії. Четверо спортсменів Дніпропетровщини стали лауреатами Всеукраїнської премії «Герої спортивного року». І тепер про ці та інші події більш детально. Врятували життя. У Дніпрі успішно провели операції двом атовцям, які постраждали на Донеччині від вибуху протитанкової ракети. Як почуваються українські захисники, дізнавалися журналісти відкритого. Для медиків лікарні імені Мечникова березневі свята видалися напруженими. До медзакладу гелікоптером доправили двох бійців з важкими осколковими пораненнями. Поблизу селища Водяного автівку української армії атакував противник. Наніс подвійний ракетний удар. Їхали на КамАЗі, доїхали до позиції метрів 100, і прильот тура прямо в кабіну був. Дважно. Один наш брат загинув на місці, прямо, а ми вдвоєм. Потім вискочили третього, перемотали нашого братима, і прихід второї ракети був. Все, далі як в тумані. Дмитро отримав поранення правого ока. Побратим Дмитра, який був за кермом, розрив барабанної перетинки. І ми випрыгнули з машини, машина ще катилася. І ззаді побачили побратима, що він ззаді лежить за кузов. І то йому перетягнули ногу, тому що сильно йому ноги перебило. І почали тягнути, а Діма почав дзвонити, визивати, щоб нас забрав там звідки. А потім слідчий був другий удар, і кабіна розсипалась повністю вже. Обидва бійця перенесли кілька операцій. Щоб повернути їх до життя, робили все можливе реаніматологи, нейрохірурги, офтальмологи. На утро оба бійця йдуть із хорошим виздоровленням. Лишається вопрос переводу їх в відділення. І думаю, що в течение одної тижня вони вже будуть переведені в госпіталя для прохождення реабілітації, в тому числі і психологічної, тому що вони отримали огромну психологічну травму. Наразі постраждали у відділенні інтенсивної терапії політравми. Бійці вже відвідують родичі та друзі. Це також сприяє скорішому одужанню поранених. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Рятуємо дітей разом. Цими вихідними у Дніпрі пройде акція для донорів. До неї можуть долучитися всі бажаючі та здати один з компонентів крові – плазму. У її складі альбумін – це ключовий компонент препаратів, які необхідні при анемії, гемофілії, онкології, опіках. Саме дороговартість ліків і змушує шукати донорів. Започаткували акцію обласний плазмоцентр та біговий клуб «Стар Дніпро». Зібрану плазму передадуть дітям онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Пообщавшись зі спортсменами, зі «Стар Дніпр», їх ініціатива і наша ініціатива – це зробити банк препаратів для того, щоб не було таких ситуацій, коли вау, срочно, ребенку потрібно. А для того, чтобы нужно, нужно созвать доноров. Эта акция, она не однодневная. То есть, да, нам выделяют 14 марта, но можно присоединиться в любой другой день. Может быть, кто-то сейчас болеет, либо отсутствует. Виснаженість, слабкість та втома – такі прояви сезонного авітамінозу. На початку весни з цим стикається чимало людей. Лікарі зазначають, дефіцит вітамінів може призвести не тільки до порушення обміну речовин, а й до погіршення самопочуття. До найпоширеніших проявів гіповітамінозу відносяться сухість та блідність шкіри, її лущення, тьмяне волосся, випадіння волосся, тріщинки в куточках рта. Виявлення цих ознаків у себе потребує, перш за все, консультації сімейного лікаря, тому що ознаки неспецифічні.
Жахлива аварія у Дніпрі. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті Донецького шосе та вулиці Шолохова. Літня жінка йшла пішохідним переходом на зелений сигнал світлофора, коли її збив довгомір. Водій фури повертав на шосе і не помітив пенсіонерку. Вона отримала серйозні травми. З переламами її забрала швидка. Деталі інциденту з'ясовують слідчі. Сталася аварія у Кривому Розі. Зіткнулися вантажний мікроавтобус та БМВ. Після ДТП бус відкинуло на трамвайні колії, і він перекинувся на бік. Постраждав водій. Витягти його з машини допомагали очевидці. У легковика була сильно пошкоджена передня частина кузова. Її керманич зник з місця пригоди. Приїхали на пожежу, натрапили на вибухонебезпечні предмети. Рятувальники, які прибули за викликом до Слобожанського, виявили загоряння сухостою. Однак, приборкуючи вогонь, знайшли ще й вибухонебезпечні предмети. Схожі на сучасні патрони та ручні гранати. Про небезпечну знахідку повідомили вибухотехніків Нацполіції. За останній тиждень із симптомами грипу та ГРВІ до лікарів звернулися понад 16 тисяч мешканців області. Це майже на 2% більше порівняно з попереднім тижнем, проте нижче за епідпоріг. Загалом до лікарень ушпиталили майже 600 недужих, із них 80% – діти, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Найвищий рівень захворюваності у Тернівці, Покрові, Магдалинівському та Широківському районах. Стерильні маршрутки на дорогах міста. У Дніпрі продовжують дезінфікувати громадський транспорт, аби запобігти розповсюдженню грипу та коронавірусної інфекції в місцях масового скупчення людей. Щодня посилену санітарну обробку проходять до сотні маршруток. Фахівці наголошують, дезінфекційний засіб, яким обробляють салони автобусів, цілком безпечний для пасажирів. В даний момент ці обробки имеют характер таких превентивных мер. Перед выпуском подвижного состава на линию с утра идет дезинфекция салона, а межрейсовое время, то есть на тупиках, мы рекомендуем всем водителям открывать все двери, форточки для того, чтобы производилось проветривание. Полную обработку делаем, как положено. По медицинской инструкции, то есть сверху вниз потолок, стекла, сиденье, пол, чтобы был адекватный эффект. Десятки шкіл Дніпропетровщини без пожежної сигналізації. За правилами, кожен навчальний заклад повинен мати прилади протипожежної безпеки, слідкувати за наявністю та терміном придатності обладнання – справа ДСНС. Вони постійно перевіряють школи та видають приписи за порушення норм протипожежної безпеки. Однак виконати їх настанови деякі заклади освіти не можуть. Кажуть, просто не мають коштів. Одна з таких історій – далі у сюжеті. Підгородненська школа номер 1 має встановити протипожежну сигналізацію до 1 вересня 2020 року. Такий припис видали представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але сума в 300 тисяч гривень для навчального закладу просто непідйомна. Електропроводка школи також вже більше як 55 років, 58 років, тому небезпеку ми розуміємо кожен. А життя і здоров'я людини, а дитини в тому числі, це, по-моєму, першочергове, що повинно хвилювати кожного з нас. Нами була виготовлена проєктна документація, прийшла в експертизу ця документація. Зараз питання опирається у виділенні коштів, тому що сума там більше 300 тисяч, які, ну, звичайно, просто так і де-небудь взяти неможливо. Про допомогу директорка навчального закладу прохала керівництво громади і району. Після чергової відмови звернулася до місцевого депутата. Директор НВК номер 1 зверталася з письмовими зверненнями і до голови Підгороднинської міської ради на той час, і до голови райдержадміністрації, а також до відділу освіти з питанням щодо допомоги вирішення і встановлення пожежної сигналізації. Питання Підгороднинською міською радою ігнорувалися. Рятувальники кажуть, пожежна сигналізація обов'язкова для кожної школи. Її відсутність тягне за собою штраф. А в разі систематичних порушень правил протипожежної безпеки, ДСНСники можуть навіть вимагати призупинення роботи навчального закладу. Це є невід'ємна складова пожежної безпеки дітей в школах, ну, не тільки дітей, так і ж і вчителів. Пожежна сигналізація – це
такий механізм, що в першу чергу виявляє пожежу на ранній стадії та може забезпечити швидке реагування підрозділів ДСНС для ліквідації загоряння та мінімізації наслідків впливу пожежі на життя, здоров'я дітей, тобто так і на саму будівлю. 11 березня – чергова сесія Дніпровської районної ради. Мешканці сподіваються, що кошти депутати нарешті виділять і пожежну сигналізацію у школі встановлять. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Тиждень дорослого стажера у Дніпрі добіг кінця. Протягом 7 днів 15 пенсіонерів опановували нові професії. За результатами стажування працевлаштували 5. Як пройшов робочий тиждень та хто саме отримав роботу, дізнавалася наша Марія Бондар. Лідія Іванівна спершу навіть не збиралася брати участь у проєкті «Тиждень дорослого стажера». Її вмовила донька. Екс-науковиця стала няною організаторкою у дитячому клубі. Разом з дітьми малювала, грала та весело проводила час. Дітей я бажаю. У мене немає своїх внуків, але є опит роботи з дітками. Я допомагала друзям моєї дочері нянчити дітей, тому я отримую від них велике удовольствие. Тому що це емоції, які неординарно мислять, не так, як ми. Они сразу поворачивают тебя в какое-то другое направление. Мне просто с ними очень всегда легко и весело. Директорка дитячого клубу каже, Лідія Іванівна щасливиця, адже за результатами стажування її взяли на роботу. У нас такого в практиці не було ще, але ми вирішили залишити Лідію Івановну в штаті нашого клубу. З інженерки-металурга в продавчиню. Ніна Васильівна спробувала знайти себе в бутику білизни. Я, звісно, задавала їм масу наївних і глупих питань, тому що це совершенно не моє діло. І вони терпеливо мене вислушували, об'ясняли, розказували. І я отримала велике удовольствие від цього всього проєкту. І хоч роботу консультантки жінка не отримала, вона із захопленням розповідає про роботу та свої успіхи. Жінка дуже така сильно молода, мірила купальники, і все їй нам не підходило. Я як посоветувала їй відповідальний тон і цвіт, і потім заглянула в примірочну і сказала, вау, ізумительно. І вона купила цей купальник. От я чисто нечайно зробила таку функцію для магазину. Організатори тижня дорослого стажера кажуть, ця ініціатива дала чимало. Роботодавцям цікавий досвід, а пенсіонерам – нові враження. Ми намагалися показати, що наші бабушки, дедушки, що вони ще живі умом, тілом, духом, що вони ще можуть многому навчити, ще дати фору, я не знаю, молодежі. І актуалізувати проблему того, що, к сожалению, люди вже після 50 на ринку труда не то, що не востребовані, а просто нікому не потрібні. Крім Дніпра, проєкт одночасно проходив у Києві та Бердянську. Організатори обіцяють, подібні ініціативи втілюватимуть і надалі. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському обрали найкрасивішу та найталановитішу дівчину міста. У фіналі конкурсу краси «Міс Б'юті Кам'янське-2020» змагалися 8 учасниць. Головним призом стала подорож до столиці кохання – Парижу. Конкурс «Красуня» Кам'янського проходив у 4 етапи – презентація, талант-шоу, питання ведучого та дефіле. Щоб вразити журі, дівчата віком від 17 до 23 років готувалися протягом місяця. Очолював журі міський голова Андрій Білоусов. Найвідповідальніший встав конкурс талантів. Займаюся скрипкою. Займаюся танцями, точніше займалася, проте через травму була вимушена покинути спорт. Але танці назавжди зі мною, також і захоплююсь малюванням, мистецтвом. Між конкурсами кам'янчан радували своїми виступами творчі колективи міста. Коли конкурсну програму вичерпали, судді пішли визначатися з переможницею. Діана Сіра стала віце-міс. Дівчина поїде у подорож до Львова. Друге місце журі присудило Вікторії Лук'яновій. Вона отримала путівку до Праги. А титул «Міс Б'юті Кам'янське» одержала Альона Лузовська. На неї чекає мандрівка до столиці Франції. Просто нет слов, потому что эмоции зашкаливают. И я не ожидала, что я одержу победу. Это у меня сейчас вообще, я вообще не понимаю, что сейчас происходит. Поэтому пока у меня эмоции такие, а скоро я приеду домой и там будет
Голова журі Андрій Білосов наголосив, конкурс «Красуня Кам'янського» став гарною традицією. Відбудеться він і наступного року, бо кожна талановита і вродлива дівчина міста повинна мати шанс проявити себе. Кажу чесно, мені як члену журі було дуже складно судити, тому що всі дівчатки красиві, всі дівчатки талантливі і всі взагалі дівчатки, жінки нашого міста, вони найкращі на планеті. Тому я бажаю успіхів нашим учасникам, поблагодарити за їхню активність. У всіх дуже активна життєва позиція, чітко определені цілі в цій житті. Я вважаю, бажаю всім нашим дівчаткам, щоб вони обов'язково досягли всього того, що вони собі наметили, тому що вони цього достойні. Артур Абазян, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Тарас Шевченко – визначальна постать не лише для України. Його найвідомішу книгу «Кобзаря» переклали більш ніж 100 мовами. Йому встановили найбільшу кількість пам'ятників у світі та навіть назвали на його честь «Кратер на Меркурії». 9 березня відзначили 206-ту річницю від дня народження великого Кобзаря. Що думають про письменника, художника та борця за незалежність України дніпряни, дізнавалися наші журналісти. 9 березня в Україні відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка. Кобзар, пророк, український народний геній. Що ще дніпряни знають про цього письменника? Ми вийшли на вулицю, щоб запитати у них, хто такий Тарас Шевченко. Тарас Шевченко – людина, якій поставили найбільшу кількість пам'ятників в світі. Його постать велична та неоднозначна. Кобзаря називають українським пророком та геніальним мислителем. Одні його возвеличували, інші побоювалися. Хоча за будь-яких режимів Шевченко був єдиним поетом, якого не забороняли. Національний герой – це часть ДНК нашої крові. Український писатель, який... У него много произведений, посвященных украинскому народу, его борьбе и крепостном праве. Гражданин Украины, некогда бывший, который писал стихи, достаточно неоднозначные. И как его можно считать одним из мировых, так сказать, известных украинцев. Мало хто знає, але Тарас Григорович був не лише письменником, а й геніальним художником. У його творчості поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Для Шевченка живопис став потребою, вираженням його творчого духу. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрямок і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Шевченко був одним з найталановитіших майстрів того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Хороший поет, ми, ну, зараз по програмі 9 класу ми вивчали деякі його стихи, такі, як «Думи мої думи», ну, мені дуже подобається його произведення, якщо їх розібрати по частям, там можна дуже багато знайти. Український поет. Ми його ще стихи вчили. Як умру, то поховайте мене на могилі Серестепа Широкого, на Україні милі. Щоб лани Широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як ревери вучить. Про Шевченка говорили на барикадах Революції Гідності. Сьогодні цитують в окопах на Донбасі. Обговорюють його творчість в консерваторіях та аудиторіях університетів, продовжуючи вивчати спадщину та особистість відомого українця. Тарас – непримиренний революціонер, кобзар, батько. Так називають цього генія з народу. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Кохайтеся, чорноброві! У Дніпрі на Слобожанському до чергового дня народження Тараса Шевченка з'явився мурал. Над портретом видатного українця працювали майже годину. Для малювання знадобилися шаблон та 5 балонів фарби. Один із організаторів розповідає, зробили зображення кобзаря, аби нагадати, як треба боротися за рідну землю та відстоювати свої права. Для мене, насамперед, такі люди стають прикладом, що треба вставати і мати, по-перше, це право на свободу слова, по-друге, це якщо хтось прийде до нас там, з мечем, так, зі зброєю або з конфліктом, то треба вставати, йти, боронити свою землю.
Лауреати спортивного «Оскару» 2019. Ними стали четверо спортсменів із Дніпропетровщини. Всеукраїнську премію «Герої спортивного року» отримали стрибунка Ярослава Магучих, шпажист Богдан Нікішин, футболісти-юніори Олександр Сафронов та Данило Безкоровайний, зазначили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Всеукраїнську премію вручають 14 років поспіль. Її присуджують найкращим спортсменам, тренерам, командам та фахівцям спорту, які прославили Україну у світі. У вболівальників від побаченого перехоплювало подих. У Дніпрі пройшов жіночий забіг у спідницях. На бігову доріжку вийшли 180 дівчат. Так яскраво і незвично спортивна спільнота міста відзначила 8 березня. Подробиці далі у сюжеті. Лунають знайомі ритми популярної музики. Красуні і учасниці забігу синхронно роблять розминку. У всіх святковий настрій, на обличчях посмішки. Вони готуються до старту. В честь 8 марта, женського дня, рішили, от, ну, ви ж бачите, ми все-таки мужчин не відставили повністю. Тобто, просто є женський зачет, мужський зачет, а от жінки сьогодні нарядились, це дуже красиво і цікаво. Обов'язковий дрес-код змагань – спортивна форма і спідниці. Оригінальний та яскравий зовнішній вигляд немовби уособлював весну, красу і молодість, кажуть учасниці. Це дуже важливо. Весна, бабочки, рози, жовто-блакитний колір – все круто. Я називаю це перезагрузка, це боротьба з собою самим. Я не знаю, это жизнь, это продление молодости, красоты. Не сидеть дома, не смотреть телевизор, не сидеть в интернете, наслаждаться общением таких же, чуть-чуть немножко повернутих людей, как и я, поэтому это классно. Дистанція 3 кілометри. Учасниці легкоатлетичного забігу – виключно спортсменки-аматорки. Щоб дістатися фінішу, їм треба пробігти 8 кіл по стадіону. Бігли із особливим натхненням і азартом. Не завадили ані вітер, ані жіночі спідниці, розповідають учасниці. Не мешало, в прошлом году така тренировка вже була. Это же второй год старт Днепр устраивает. Забег 8 марта. Поэтому все прекрасно, все замечательно. Ощущение весны, красоты, женственности совместно с бегом, со спортом. Вообще все прекрасно. На останніх метрах дистанції розгорілася дуже запекла боротьба. Вболівальники, не жалкуючи долоней, підтримували учасниць забігу. Сьогодні такий захід, такий для жіночого свята. Я бігла 3 кілометри, прибігла 5-та. Да, дуже чудово бігла і ще буду бігти в естафеті. І дуже таке свято, воно надихає. І я пробігла, я себе здоровіше почуваю. На фініші чоловіки вручають квіти усім учасницям. Усі вітають, а друзі роблять селфі. Дівчата трохи втомлені, але щасливі. А лише це й потрібно для свята. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Одночасно 4 температурні рекорди зафіксували з початку березня на Дніпропетровщині. Зокрема, 4 та 5 березня температура повітря в день була вищою за температурний максимум і становила понад 20 градусів. А у 9 березня було ще тепліше. Синоптики кажуть, середньодобова температура березня цьогоріч вища, ніж зазвичай на 12 градусів. Утім, вже за кілька днів похолодніше. 14 березня очікується дощ, а в ніч проти 15-го навіть зниження температури до мінус 2. Будуть невеликі опади у вигляді дощу і завтра, і 12-го, і 15-го, і зниження, деякі зниження температури, хоча поки що вона додатних значень, 3-8 вночі. Наступний тиждень буде більш прохолодний, опадів не буде, але буде вночі невеликий мінус, мінус 2 плюс 3, 0 мінус 5, а в день від 3 до 8 градусів тепла. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим. На все добре.